У нас декілька змін в цьому році здійснилося. По-перше, ми зараз розширили аудиторію реалізації проєкту. Якщо раніше міг подати тільки мешканець Хмельницького, то зараз людина, яка мешкає в Хмельницькому, працює в Хмельницькому або навчається в Хмельницькому. Відповідно, підтверджено довідками з місця роботи, або довідками з навчання, або паспортом, тобто пропискою. Також ми збільшили бюджет проєкту. Якщо раніше було 100 тисяч гривень, то зараз це 150 тисяч гривень. Теж значно розширили можливості реалізації проєктів. І так, зараз можна голосувати вже за 5 проєктів. Буде можливість проголосувати або застосовуючи систему «Громадський проєкт Хмельницький», або в відділенні ЦНАПу буде відповідальна особа, яка при вас буде вносити ваші голоси в систему.